Привіт, я Ліна. Живу та працюю в Стокгольмі. На своєму каналі розповідаю про школу, про життя у столиці країни Лагом. Але сьогодні ми в моєму рідному місті Черкаси. Поїхали! Будете в Черкасах, моя перша рекомендація – приїхати на пагорб Слави, видертися на ось ту гірку і подивитися на Дніпро, на район Митниця та на долину Троян. Ласкаво прошу! Я народилась та виросла в місті Черкаси. Перші асоціації, які виникають у мене з рідним містом, це Дніпро та велика кількість зелених насаджень. Місто можна було б охарактеризувати шведським словом «лагом» – невелике, немале, у самий раз. Чисельність населення міста Черкаси становить близько 270 тисяч мешканців. Розпочнемо нашу прогулянку містом з пагорбу Слави та виду на Кременчуцьке водосховище. Його ще називають Черкаським морем. Воно є найбільшим за площею в Україні. Влітку та навіть восени – це надзвичайне видовище. На пагорбі Слави знаходиться 11-метровий монумент матері Батьківщини. До 1961 року тут стояла Свято-Троїцька церква, яку було зведено у стилі українського церковного бароко та неоренесансу. Це місце і досі вважають місцем сили. Будете біля пагорба Слави, неодмінно завітайте до обласного краєзнавчого музею міста Черкаси. Ви дізнаєтеся про культуру краю, про видатних людей, про пам'ятки споруди. А ще, я пам'ятаю, я ходила до цього краєзнавчого музею з моїми батьками. Я ще пам'ятаю час, коли в музеї видавали спеціальні капці. А ще, по секрету вам скажу, що в дощову та снігову погоду це ідеальний варіант для побачень. До речі, перше побачення з моїм чоловіком, шведом, проходило саме тут. Йдемо гуляти центром міста. Розпочинаємо прогулянку Хрещатиком. Так, у Черкасах також є вулиця Хрещатик. Ну хто ж дівчаток не мріяв одружитися у казковому палаці одружень? Черкаський палац одружень – один з найкрасивіших в Україні. Уявіть, що черкаський інженер Щербина побудував його собі як власну садибу. Раніше у двоповерховому особняку був навіть зимовий сад з фонтаном. У центрі міста є декілька вказівників з інформацією щодо визначних місць Черкас та відстань до них. Неподалік від палацу одружень знаходиться художній музей, як каже мсьє Птушкін, рекомендаціон для тих, хто любить мистецтво. Цей музей був у рейтингу моїх улюблених у дитинстві та найбільш відвідуваних музеїв міста. Навпроти художнього музею є дитяча художня школа імені Данила Нарбута. Будинок, у якому розташовується школа, був побудований у 1910-х роках за проєктом Владислава Городецького – архітектора, підприємця, інженера та літератора. Черкасам та Умані надзвичайно пощастило, що Городецький, якого також прозивали київським Гауді, залишив часточку свого таланту та натхнення для прийдешніх поколінь. Наступна перлина Черкас, кажуть, також побудована за проєктом Владислава Городецького. Це будівля першої в Черкасах банківської установи цивільного банку. Сьогодні це редакція газети «Черкаський край». За радянських часів у тоді газеті «Черкаська правда» працював відомий український поет Василь Симоненко. Далі по маршруту – Черкаська обласна філармонія. Ошатна будівля, реконструкцію якої було розпочато на початку 2000-х років і тривала вона майже 10 років. Цей храм культури за своїми просторовими та акустичними властивостями посідає третє місце в Україні. Філармонія – єдиний заклад мистецтва, у якому я ще не була. Обов'язково запланую візит наступного разу. Проходячи біля філармонії, ви почуєте музику. Цього разу грав Моцарт. Надихає. Блакитний палац – будівля колишнього готелю «Слов'янський». Його авторство теж приписують Городецькому. Архітектурна пам'ятка, що схожа на казковий замок. У блакитному палаці поєднуються два стилі – модерн та готика. Уявіть, як почувалися гості цього готелю, коли виходили на балкон випити горнятку ароматної кави зранку. Наситились архітектурою, а їсти все одно хочеться.
прямуємо до одного з моїх улюблених ресторанів у місті Черкаси. Важливо, це не реклама, і я не співпрацюю з жодним закладом громадського харчування у місті Черкаси. У Стокгольмі теж не співпрацюю, але роблю огляди на кафе, бари та ресторани. Це все є на моєму інстаграм-каналі у сторіс та закріплених сторіс. Лише перевірені місця у Стокгольмі. Коротко про Йоші. Для мене це 9 років незмінно чудового сервісу та високої якості продуктів. А ще зараз у них є бізнес-ланч – здорова альтернатива перекусові у закладах швидкого харчування. Їдемо гуляти у Річпорт. До речі, у Черкасах зручно пересуватися на авто, громадському транспорті та навіть на конях. Ми ж у козацькому краю. Вам на замітку. У Черкасах є таксі, що можна викликати за допомогою додатків, і вони дешевші за звичайні. У Річпорту можна купити білет на кораблик та насолодитися годинною поїздкою по Дніпру. Рекомендую. За останні декілька років тут з'явилося більше кафе та ресторанів, а я йду до того, на мою суб'єктивну думку, з найкращим видом на Дніпро та затишною приємною атмосферою. Нагадую, я не співпрацюю з закладами харчування у місті Черкаси. Ось цей обіцяний фантастичний вид на Дніпро широкий. А поруч, зовсім поруч, є, напевне, найменший пляж у Черкасах. П'ятачок, так називають його місцеві. Відпочили, час їхати далі. Куди їдемо? Їдемо на Черкаський пляж. Їдемо? Приїхали. Плани змінилися. На Черкаський пляж вирішили не їхати, щоб не турбувати тих, хто відпочиває. Натомість ми у Черкаському зоопарку. Знову приємний сюрприз. Зоопарк реконструюють. Проводять освітню роботу з питань захисту тварин. Поліпшують умови проживання тварин. Ось ці клітки були домом для ведмедів багато десятиліть. Вони у них страждали. А зараз погляньте. Подивіться на цих пустунів. Ну які ж вони милі. Архітекторам та інженерам тверда дванадцятка. Замість ток, що начебто парує у повітрі. Зоопарк – також чудове місце для дітей з добре спланованим майданчиком. М'які поверхні і ніякого бруду. Час вечері. Який же візит до України без грузинської кухні? Дякувати є, що вибрати у Черкасах. Нагадування – це не реклама, просто є у мене звичка повертатися у місця, де смачно готують.
Після насиченого дня у Черкасах, після відвідин зоопарку та смачної вечері в ресторані «Буба», ми йдемо до одного з найголовніших закладів, хайповіших барів Черкас. Вони відомі своїми коктейлями, своїми креативними творчими вечорами, живою музикою, приємною атмосферою та здоровою їжею. Ходімо, йдемо до філософів. Дякую вам, мої добитки, що були сьогодні зі мною. Прогулялися містом, моїм рідним містом Черкаса. Ласкаво просимо до Черкаса. А більше дізнатися про Стокгольм, про життя у Швеції, про вчителювання та навчання у шведських школах ви зможете на моєму каналі Green Online. Не забувайте поставити на дзвіночок та підписатися на канал. Будьте добитки! Щасти вам!